любов'ю та турботою відтворено настрій та атмосферу української оселі, яка дозволить по-справжньому відпочити від шаленого ритму міського життя та повсякденних турбот. Колиба – це традиційна гуцульська дерев'яна споруда з колод, де знаходили притулок для відпочинку та ночівлі мисливці, чабани і лісоруби, які надовго піднімались у гори. Як і століття тому, колиби зачаровують відчуттям безмірної свободи та єднання з величчю природи. Горяни вірили, що колиба – богоугодна споруда, яку опікують всі 12 апостолів. Тому при будівництві колиби лісоруби завжди враховували архітектурно число 12. Нашу колибу, основа якої восьмикутна, вінчає чотирикутний купол і шпиль, як звернення до Бога.